Ну, а вже у підсумковому випуску новин ми розкажемо, як триває евакуація на Сумщині. Моя колега у Сумах Юлія Зайцева зібрала історію переселенців з міст Ворожба та Білопілля. Вони зараз під активним ворожим вогнем. Людські історії про життя під постійними російськими обстрілами в підсумках уже скоро. Забронюють чи ні? Ваші ставки. Одна з букмекерських контор, приміром, може лишитися без броні. З огляду на суспільний резонанс, міністерство скасує наказ, яким передбачало бронювання для низки компаній. Серед таких, зокрема, букмекерська компанія і служба доставки. Про таке рішення на своїй сторінці у Фейсбук повідомила міністр економіки Юлія Свириденко. Про це продовжу говорити з заступником міністра Ігорем Фоменком. Пане Ігорю, вітаю вас. Добрий день. Добрий вечір. Отже, пане Ігорі, розкажіть, будь ласка, більше про цю ситуацію, якщо можна. Перш за все, я хотів би сказати, що бронювання спеціалістів – це законне право бізнесу, тому що це дозволяє бізнесу розвиватися, працювати, виплачувати заробітну плату, наповнювати бюджет, тому що завдяки податкам ми наповнюємо бюджет, а весь бюджет, який повинна збирати, йде на забезпечення потреб складових сил безпеки і оборони. Якщо говорити про сам алгоритм бронювання, то зараз, згідно постанови Кабінету міністрів номер 76, діє такий алгоритм. Спочатку підприємство має бути визначено критично важливим для функціонування економіки або забезпечення потреб населення. Для цього воно має відповідати трьом з семи критеріїв, які визначені в постанові Кабінету міністрів номер 76. Для цього підприємство, установа, організація звертається в відповідний центральний орган виконавчої влади, який формує політику в галузі роботи підприємства, або в обласну військову адміністрацію, які мають відповідні накази, які юстовані, затверджені Міністерством юстиції, і визначають підстави для того, щоб визначати ці критерії і визначати підприємство критично важливим. Коли підприємство визначено критично важливим, підприємство звертається в відповідний центральний орган виконавчої влади або обласну військову адміністрацію, яка їх визначила критично важливим, наданням списком військовозобов'язаних для бронювання. Відповідний центральний орган виконавчої влади направляє напряму в Генеральний штаб ці списки відповідним листом з прикладенням аргументації, а також всіх документів для того, щоб перевірити військово-облікові дані. Генштаб робить свою перевірку і направляє лист погодження цього списку військовозобов'язаних в Міністерство економіки. І Міністерство економіки вже після перевірки правових підстав надання бронювання видає відповідний наказ. В даному випадку підприємство звернулося в Міністерство цифрової трансформації, яке відповідно до своїх критеріїв визнало і критично важливо. Генеральний етап зробив перевірку і направив відповідні документи Міністерства економіки. Ми після перевірки правових підстав оформили наказ, який далі направили в Генеральний штаб і Міністерство цифрової трансформації для інформування підприємств. Скажіть, будь ласка, а оці історії з букмекерською компанією, кур'єрською службою, а чому міністерство ухвалило рішення скасувати цей наказ? Окрім того, що є, скажімо, така нормативна база, яка регулює можливість підприємств отримати статус критично важливих і потім отримувати бронювання, є без сумніву і суспільно-резонансні ситуації. В даному випадку цей наказ набув такого суспільного резонансу для того, щоб не розколювати суспільство, розуміючи, наскільки чутливі такі питання, міністерство і міністр прийняли рішення анулювати наказ і розібратися по кожному підприємству в цьому наказі окремо порядком, які правові підстави для надання відстрочки від мобілізації. Тому цей наказ буде анульовано, я думаю, сьогодні буде відповідне розпорядження підписано, і далі по іншим підприємствам буде також прийнято відповідне рішення, тому що там є і компанія Visa, і компанія Корт, які працюють на забезпечення складових сил безпеки і оборони. Тому, скоріш за все, окремими наказами буде там оформлена їм відстрочка.
Пане Ігорю, я вам наша дуже задача, дякую. Окрім там формально, я хотів додати, що окрім такого формального, умовно формального там підходу до виконання, те, що виконання функцій, які регулюються законодавством, відповідними постановами Кабміну, є дійсно таке моральна складова, суспільна резонансна складова, яку без сумніву треба враховувати і приймати таке виважене рішення для того, щоб і так не збурювати суспільство, не вносити додаткові такі негативні відчуття, чувство несправедливості і так далі. Тому без сумніву ми відреагуємо на цей факт і зробимо відповідні висновки. Дякую вам дуже, пане Ігорю. Це Ігор Фоменко, заступник міністра економіки України, коментував цей випадок в ефірі. Дякую вам. На все добре.